Вітаю вас, з вами жіноче ток-шоу «3G плюс М» та я його ведуча Катя Лунгул. Коли жінка бачить дві смужки на тесті, то одразу розуміє, що життя її зміниться. Нові відчуття і радість можуть захмаритись численними страхами та забобонами, які часто переслідують жінок під час першої вагітності. Перша вагітність у житті жінки завжди важлива подія. Правильне розуміння всіх змін допоможе жінці відповідно реагувати на будь-які реакції організму під час вагітності і розрізняти, які є цілком нормальними, а з приводу чого варто все-таки занепокоїтися і проконсультуватися з лікарем. Про це сьогодні і поговоримо з нашими гостями. Знайомимось. Олена Козачинська, матуся 4 діток, бізнес-вумен. Доброго дня. Світлана Голінська, молода матуся у декреті. Доброго дня. Людмила Романів, головний лікар міського пологового будинку. Іноді страхи вагітних жінок переходять усі межі. Наприклад, одна моя знайома ходить до гінеколога на консультацію по 2-3 рази на тиждень, бо за все вона переживає. І, наприклад, вона постійно мені каже, я не буду стригтися усі 9 місяців, бо це не можна. Ну, коли я побачила дві смужки на тесті, ну, це перше, що я сказала, це чоловікові. Він був безмежно радий, навіть більше, чим я, бо я якось трошки задумалася про роботу свою. Але все ж таки першим моїм кроком було це похід до гінеколога. Тоді, коли мені сказала, мій лікар сказала, що почекай трошки, ну, ми пізніше, коли треба стати на учет, трошки пізніше прийдеш з усіма аналізами, ми все здамо, не переживай, зараз насолоджуйся життям, все. Дуже банально дізнала, що я вагітна, ну, елементарно у всіх дівчат нас затримка місячного циклу. Ну, вирішила зробити тест, якось відчувала себе не так, як завжди, і я вагітна. Ліночка, скажи, будь ласка, в тебе 4 дитини. В тебе досвід просто величезний. Скажи, будь ласка, як ти кожного разу дізнавалася, що ти вагітна, які були симптоми в тебе, ну і що ти робила? Ну, дивись, по-перше, в мене всі 4 вагітності, 4 дитини, вони всі плановані і дуже бажані. Відповідно, кожну з цих вагітностей я чекала. Я чекала симптомів, я чекала цієї затримки, чекала якихось там інших симптомів, там відчуття у грудях і так далі. І тому, коли таке я робила тест, дізнавалася, що я таки вагітна, в першу чергу це була безмежна радість. Звичайно, при першій вагітності я так само бігала раніше і бігала кілька разів. Приймалась за все. А коли четвертий раз завагітніла, вже були якісь переживання, що робити? Чи ти вже все знала покроково, що робити? Був такий діловий відповідальний підхід. Там я знаю, що треба зробити такі-то дії, там знати такі-то аналізи, звернутися в консультацію і так далі. Я їх відповідно робила. Якогось фанатизму в цьому або якогось так само нехтуванням цими правилами і процедурами я не проявляла. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, що це за облік, коли на нього можна ставати і коли жінка завагітніла, ми йдемо у жіночу консультацію, чи все ж таки ми можемо до роддому піти? Я хочу сказати, що коли жінка, ну, ми беремо жінок, які планували вагітність, готувалися до вагітності, і жінка завагітніла, і побачила тест на вагітність позитивний, вона не мусить йти зразу ж в жіночу консультацію, якщо її нічого не турбує. Їй не повинен оглядати лікар на маленьких термінах вагітності. Це ні до чого. Ні в якому разі не треба робити ультразвукове дослідження. А чому не можна? До 12 тижнів. Ну, розумієте, інколи жінки, які дуже чекають вагітність, вони біжать спочатку на ультразвукове дослідження. Цього робити не треба. В маленькому терміні вже у всьому світі доказано, що часті ультразвукові дослідження плодів приводять до аутизму новонароджених. Це дослідження багаторічні, і тому я, як лікар, я не рекомендую жінці в маленьких термінах робити ультразвукову діагностику. Перший скринінг в 12 тижнів з 11 до 13 неділі, і тоді ж здаються аналізи на вроджену патологію. І тільки тоді жінка стає на облік. Ну, хай буде це 10 тижнів стала на облік, 12 тижнів з 11 по 12 зробили обстеження, все нормально, жінка спостерігається. Тому що далі вже це при умові, якщо жінки немає ніякої патології і немає ніяких відчуттів, що щось не так з нею.
І якщо немає в неї токсикоза. Ну, якщо вже це ми говоримо про здорову вагітність, яка протікає без ускладнень. А якщо жінка не готувалася до вагітності? Але якщо жінка не готувалася до вагітності, це страшніше, я так розумію. Так, вона, значить, вона не обстежувалась до вагітності, тому що жінка повинна йти в вагітність здоровою. Вона повинна підготуватися до вагітності. І тільки якщо вона не готова, тоді вона повинна раніше прийти до лікаря, щоб лікар подивився, чи немає ніяких запальних процесів, чи немає жінка сама не знає про свої якісь там, може, захворювання, якісь патології. Ну, а лікар уже подивиться і скаже. Ну, це не означає, що треба зразу ж робити ультразвукове дослідження. Якщо лікар обдивився, що жінка дійсно вагітна і ніяких проблем з вагітністю немає, то так само жінка живе своїм життям, як і жила. Вагітним треба спокій. Як з'ясувалось, це неправда. Адже рух – це здоров'я. А фітнес навіть навпаки корисний. Адже покращує серцево-судинну, дихальну та нервову систему. А як саме, ми вам підкажемо. Здравствуйте, я Анна Балакан, тренер реабилитолог. Сегодня покажу вам комплекс упражнений для беременных. Сегодня с нами Екатерина, которая в срок практически 31 день и поможет нам продемонстрировать этот комплекс упражнений. Итак, приступаем. Становимся перед кубиком. Да. Руки на пояс. Первая часть упражнения всегда это разогрев. Обязательно на дыхание. Руки на пояс и поочередно скажите. Правая, левая, выдох. Выдох. Еще. Всегда выполняем не больше 20 повторений. Всегда легкий разогрев, завести немножко дыхание, завести немножко наши ноги. Еще 5, 2. И заключительно. Делаем полшага назад. Руки остаются на поясе. А теперь ставим левую ногу. И продолжаем разогрев. Вперед, вдох. И назад, выпрямить, выдох. Заключительно. И поменять ноги местами. Не спеша. Вперед, вдох. Назад. 3. Есть. И заключительно. Вперед. И назад. Ставим стопы вместе. И не спеша. 10 подъемов вперед. Да, вверх. Выдох. Обязательно отдыхаем. Выдох. Еще. И заключительно. Есть. А теперь стопы шире на плечи и делаем разминку. Вдохи на выдохе. Наклон голову вправо, вправо. Вдох на выдохе влево. Еще раз. И влево. Повороты на выдохе вправо. Влево. Еще. Влево. Вверх вдох и вниз выдох. Вдох и выдох. Еще. И заключительно вверх, вниз, а теперь вперед. Класс. И на выдох. Левой рукой вправо. Сзади правой рукой влево. Выдох. Вдох и выдох. Еще. И заключительно за правой рукой. Есть. Следующее упражнение это мы будем делать на наклонной лавочке. Почему? Потому что такие скакальные сроки в 30-й неделе сидеть уже на полу, на горизонтали, нежелательно. Поэтому мы будем делать на лавочке. Я сажусь на полу, вы присаживайтесь на лавочку, пожалуйста. Здесь. Ноги прямые. И плавно вперед выдох. За руками вытягиваемся вперед. Еще раз вверх вдох. И плавно вперед выдох. Заключительный вдох. И на выдохе. Вдох. Выдох. Заключительный. И выдох. Левая рука на правое колено. Правая рука на выдохе. Раскрываем, посмотрели вправо. Взглядом провести свои пальчики. Поменять местами. Вдох. На выдохе. Взглядом провожаем свои пальчики. Есть. Правую ногу ставим по внутреннему краю к бедру. Вот в таком положении. Снова прямые руки вверх. Поворот корпуса посмотрели. В одну сторону. Вдох. В другую. Еще раз. Все должно выполняться на комфорте. Обязательно еще следить за пульсом. Если чувствуете, что повышается пульс, обязательно отдыхать. В другую. Еще. И в другую. Есть. Ноги прямые, руки вниз. Немножко отдыха. Обязательно после каждого цикла упражнений немножко отдыхать. Как себя чувствуете? Отлично. Надеюсь, она летит. Стопы средне широкая. Немножко пальчики вперед. И руки на поясе. Будем делать такое упражнение, называется пилатес, тазовые часы. Вдох, как будто бы немножко прогнулись,
Видих та м'ячиком підкатіть вдох, видих і заключите вдох і видих. А тепер ягодицями по м'ячику круговые вращения, вдох і на видих, медленно, хорошо под дыхание выполняем, вдох і на видихе, вдох і на видихе, вдох, видих і сходи. Правое. И завершать лево. Есть. Остаемся в этом же положении на мячике. Коленки немножко шире. И упражнение кошечка, может знакомое. Глубокий вдох. Посмотреть на живот. И выдох. И здесь мяч должен быть помощником. Вот так. Глубокий вдох. Поднимать, поднимать, поднимать. И плавно выдох. Прямые ноги. Руками держимся по сторонам. И с этого положения. Подъем прямой ноги кверху. Вдох и на выдохе. Раз. Два. Три, четыре, пять, шесть. Выдох, выдох. Три, четыре, пять, шесть. Вдох и выдох. Снова руки по сторонам тумбы. Нога полусогнута. И теперь полусогнуто поднимаем вверху. Раз, два, выдох. Раз, два, три, четыре и пять. Итак, Катерина, как ваше самочувствие после тренировки? Спасибо, тренировка удалась, мое самочувствие на высоте, мне очень все понравилось. Этот комплекс упражнений, надеюсь, что буду повторять дома, заставлять себя. Очень помогает расслабиться поясница и держать себя в тонусе. Комплекс упражнений, который вы сейчас видели, вы его можете выполнять дома. Он несложный, он занимает достаточно мало времени и не требует особо сложного какого-то инвентаря. Работаємо і будьте здорові. Чи нормально це, коли на ранніх стадіях токсикоз, чи він не повинен бути? Святочка, як в тебе було? Чи був в тебе токсикоз? Ну, мене, в принципі, кожного ранку нудить. Це така особливість мого організму, тому що я не поснідаю. Коли не поснідаю, це взагалі біда. Тому... Ти могла їсти, бо я знаю, що жінки навіть не можуть їсти, бо їх нудить одразу. Да. Ну, токсикоз у мене був в другому триместрі. Для мене це теж було дуже цікаво, так як нажахана. Так, в мене дітей нема. Другий триместр – це що? Це четвертий, після четвертого місяця. Після четвертого місяця. Мене дівчата нажахали, що о, в тебе обов'язково буде токсикоз, обов'язково це з першого по третій місяць. Ні, я прекрасно себе відчувала. Так, токсикоз прийшов на четвертому місяці, це два тижні. Ну, як для мене жаху, перші три дні це точно жах був. А чому жах? Ну, постійна рвота, 3-4 рази на день, ну це 3 дня це в мене було. Я в квартиру, як заходила додому, я не могла, я бігом бігла з закритим носом в кімнату, щоб не чути запах з кухні. На кухня чиста, нічого там нема, але цей запах якийсь, ну, цікавий для мене був, я не могла цього терпіти. Не сприймала його. Не сприймала взагалі. І це так тривало, ну, буквально перший тиждень, потім це трошки рідше, і все, в принципі, ну, в мене тільки 2 тижні було. Тому що я пам'ятаю, що я зразу з токсикозу поїхала на навчання, на підвищення кваліфікації, і, ну, все. Нормально було. Нічого, у нас є людина, яка знає, з чим можна порівняти 4 вагітності. Чи є що згадати за 4 дитини? Так, але як я розумію, це досить таки індивідуально і відрізняється від людини до людини, від вагітності до вагітності. У мене токсикоз проявлявся таки дуже легкою нудотою, але це могла бути реакція тільки на якісь дуже інтенсивні запахи, які дратували і їх було важко терпіти, або дуже душне приміщення. Все. І це могла бути тільки нудота, якщо цей фактор прибирався, ну ці запахи або душне приміщення, то все відновлювалось, більше ніяких таких особливих відчуттів не було. І з такого цікавого, двічі під час вагітності в мене було, що я втрачала свідомість, але це так само було в душному приміщенні. Один раз в жіночій консультації на занятті по підготовці до пологів. Ну, жіночі консультації, я так розумію, бо там величезна черга. Ні, це ми сиділи на занятті, ага. І просто так душне було приміщення і багато людей, так, і от був такий випадок. Але ти була з чоловіком? Ні.
Ти була сама? Одна, да. І що тоді? Лікар допоміг одразу? Ну, звичайно, всі були поряд, так, допомогли, відкрили вікна, привітили приміщення, і все стало, Богу, що не і все стало на свої місця. Так. Добре, пані Людмила, скажіть нам, будь ласка, токсикоз, коли він повинен бути, і чи це нормальний процес під час вагітності? Токсикоз раннього ступені тяжкості, це зазвичай має кожна жінка. Оцим вона і відчуває, що вона вагітна, навіть не роблячи тесту на вагітність. Токсикоз проявляється по-різному. В одного змінюється несприйняття запахів, в іншого відвертає від їжі, в третього слюнотеча. Ну, дуже-дуже багато таких, ну це я говорю про легкий ступінь. Це тільки легкий? Це легкий, так. Середній, це такий між легким і важким, не будемо на ньому зупинятися, але ще є і важкого ступеню токсикоз. Це коли жінки безперервно, у них блювота, вони лежать, в них підвищується рівень ацетону, і жінкам дуже багато треба проводити інфузійну терапію, лікування. Яку терапію? Інфузійну. Це виводити токсини з організму, тому що організм не сприймає, вагітність, а нам треба і зберегти ту вагітність. Це другим поняттям, це загроза переривання вагітності, тому нам треба зняти токсикоз. І є різні способи, методи, є навіть, коли беруть плазму чоловіка і роблять, вводять жінці підшкірно для вироблення антитіл на дану вагітність, щоб не було відторшення вагітності і зняття токсикозу. Ну, переважно він закінчується після 12 тижнів, і жінка відчуває собі, починає... Може спокійно жити активно долі. Активно вже жити своїм життям і гарно харчуватися, що й приводить до патологічної прибавки ваги під час вагітності. Тому що жінка проголодалася за 12 тижнів, потім починає багато їсти. З приводу зміни смаків, до речі, у мене одного разу під час вагітності на ранньому терміні був випадок, що мені не хотілося кави. Я дуже люблю каву і завжди її п'ю. І навіть от всі, хто п'ють каву, ви знаєте, що в певний час доби ми зазвичай п'ємо. Ну, я так, дивувалася, так. От як мені не хочеться там день, другий, наступний. Я собі пропоную її, але я там вибираю чай або щось інше. І я зрозуміла, що тут щось не так. Напевне, це один з ознаків токсикозу. А в тебе нічого такого не було? Ні, в мене такого не було. Ну, в зв'язку з специфікою моєї роботи, те, що я працюю. До речі, ти працюєш. Як правильно? Майстер по зачіскам. Майстер по зачіскам. Тобто лак, постійно лак, да, запахи. Да. Так як я всю вагітність працювала, ну, лак для мене це, знаєте, трошки, ну, такий трохи легкий наркотик був. Я дуже любила цей запах. Легше стане. Це я не то, да, це дійсно так було. Ну, я всю вагітність пропрацювала. Але от на час токсикозу, на 2 тижні, я, звичайно, виключила роботу з ним, тому що, ну, я вже боялася за якісь зміни в організмі, зміни плода, ну, я щось чомусь переживала. Тобто було якесь хвилювання, було, все було, ж таки. Було. А у мене таке запитання. Дуже багато жінок хвилюються, коли вони завагітнили, щоб не було у дитинки ніяких патологій. Чи були у вас, дівчат, якісь страхи, що треба перевіритись, бо, можливо, щось не так? Моментами. От, напевно, гормони, так сказати. Бурлили. Да, бурлили. Моментами це було, але, ну, я як працювала, в принципі, так працювала до останнього дня. Тобто не хвилювалася? Не хвилювалася з приводу, ну, якось не хвилювалася. Для мене, ну, я думаю, що моя дитинка на той час дала б мені якийсь знак, якщо щось би було не так. Я себе якось налаштувала таким чином, що якщо мені буде погано, якщо я не зможу працювати, ходити, тому я, ну, я виключу активний свій спосіб життя, свого життя, і буду більше приділяти уваги вагітності. Ну, дитинка вибрала мене дуже сильно, тому якось, ну, не довелося. Ліночка, в тебе здорові дітки, тут, слава Богу, все нормально, але не було ніяких в тебе хвилювань? Під час другої вагітності на ранньому терміні я захворіла, застудила нирки. Це був піелоніфрит, який прийшлося лікувати за допомогою антибіотиків. І коли лікування було завершено, мій лікар, акушер-гінеколог, який мене спостерігав, сказав, що
дану вагітність зберігати недоцільно, тому що є вірогідності якихось відхилень. І, звичайно, ну, це був такий, ну, досить важкий момент. Але тобто треба було обирати або так. дитина, або лікуватися? Ні. Лікуватися треба було в будь-якому випадку, тому що здоров'я матері на першому місці. Ми ж не можемо не вилікувати організм матері і потім звичайно. Мати здорову дитину. Просто існували якісь ризики, але це нам більше розкаже Людмила, які там були ризики. Угу. І нам про це повідомили, але ми, порадившись, вирішили зберегти дитину. І вже на 12-му тижні скринінг показав, що все нормально, відхилень немає. Але похвилюватись прийшлось. Пані Людмила, що я хочу сказати, що ви правильно вирішили, що ви вирішили зберегти вагітність, тому що це не є показанням до переривання вагітності. Є ризики певні, але для того жінка і спостерігається в лікаря, і робить обстеження і скринінги, перший скринінг 12 тижнів, для того, щоб переконатися, що все з дитинкою, все нормально. Але в нас ж багато є патологій таких, які навіть протипоказано вагітність, при тій чи іншій патології. Але жінки все рівно наважуються, вагітнюють і вагітність. А, наприклад, які патології? Ну, от якби, не дай Боже, була ниркова недостатність, тоді так, тоді треба було б вибирати вагітність чи здоров'я. Але жінки, які дуже хочуть народити дитину, от я не знаю, мені так здається, що сам Господь Бог їм допомагає в тому, бо вони щиро цього хочуть, що жінка на час вагітності нирки практично не страждають від навантаження організму вагітністю і народжують здорових дітей і самі залишаються. Були в нас такі пацієнти, які були протипоказані вагітності. Це був гломерулонефрит із нирковою недостатністю, але жінки народжували і, до речі, ні разу за вагітність не було загострення цього процесу. Ми народжували нормальних дітей. Але є і різні випадки, коли і дійсно вагітність дає загострення якоїсь хронічної патології і приходиться вибирати життя або вагітність. Чого бояться жінки? Це викидень, це відслойка плаценти та неправильне положення плоду. Плода. Я хочу сказати, що загроза викидня, вона може бути у різному терміні від початку вагітності до 21 тижня, тому що це ще плід. Після 22 тижнів вагітності це вже дитина. Тоді вже це вже загроза передчасних пологів або ж передчасні пологи. До 12 тижнів, взагалі-то до 10 тижнів, по протоколах ми не маємо права зберігати таку вагітність, тому що йде природний відбір. І вагітність, якщо вона переривається самовільно, без, ну, наприклад, жінка буває після статевого акту щось там покровило, помазалося, і жінка, то цю вагітність ми ще зберігаємо, тому що знаємо, що це вагітність не з патологією, але було якесь фізичне навантаження. Ну, якщо відбувається або завмерла вагітність, або викидень, то на таких ранніх термінах, то ми не маємо права зберігати вагітність. Хоча ми інколи і робимо це, ми зберігаємо, тому що жінки просто заламують руки, падають на коліна, допоможіть мені винести цю вагітність. Ну, переважно ці вагітності закінчуються не дуже добре, якщо вона збережена насильно таким методом, тому що це якась хромосомна патологія. Якась патологія плода, я маю на увазі, угу. Якась патологія в жінки, яка потім проявиться пізніше. Тому ми спостерігаємо таких жінок, якщо вона звернулася там з кров'янистим, ми ложимо їх в стаціонар, ми за ними спостерігаємо. Якщо припинилося самостійно, без втручань, без гормональних препаратів, тоді ми таку вагітність виношуємо, обстежуємо і виношуємо. Угу. Якщо ні, то ми нічого не робимо для того, ми не повинні робити. Багато лікарів роблять, тому що, я ж говорю, про бажання жінки. А якщо ми кажемо про неправильне положення плоду? Це ми говоримо вам з вами про викидення. Так.
Загроза переривання від шарування плаценти так само буває в різних термінах. Буває до 12 тижнів – це хоріон, із якого формується плацента. З 12 тижнів і вже до народження дитини – це плацента, яка виділяє гормони, які підтримують вагітність. І по тій чи іншій причині може наступити передчасне відшарування плаценти. Ну, в залежності від терміну вагітності. Там різні методи лікування. Якщо нам вдається вилікувати його, то ми вагітність продовжуємо і народжуємо благополучно. Якщо не вдається, то дивлячись на яких термінах, народжується недоношена дитинка, і ми її виходжуємо вже і виписуємо вже дитину, маму із дитиною в нормальному здоровому вигляді. Якщо неправильне положення плода, цього боятися так само не треба, тому що дитина вона лягла так, як їй зручно, і вона може так себе зберегла, тому що або ж коротка пуповина, дитинка не може лягти головою вниз, вона лягає ніжками вниз або впоперек лягає. Можуть бути аномалії розвитку матки. Є різні форми матки, коли дитинка лягла, прийняла косе положення або поперечне положення плода, то цього боятися не треба. Такі жінки зазвичай йдуть на, якщо дитина не повернулася, то зазвичай йдуть на кесарський розтин. Така допомога жінці народити дитинку. Так що, дякую. І цього боятися вичерпно не треба. Вичерпно відповіли так, нам просто, так, пані Людмило. Цього не треба боятися жінкам, тому що так раніше неправильне положення плода повертали. Але це часто закінчувалося або внутрішньоутробною загибелю плода, тому що коли дитина лягає, значить вона щось їй заважає. Або ж там є плацента, або ж там коротка пуповина, або там обвиття пуповини навколо шиї, або туловище плода, або ніжки, ручки. І коли дитину насильно повертають, то дитина затягує ту пуповину. І ще ж коли повернув, раніше така була методика, вона і зараз описана, але ми нею не користуємося, то фіксується. Дитина не може, бо дитина, вона від зачаття, вона вже має свій інстинкт самозбереження від зачаття. Ну, вона вже розуміє. Вона вже тоді себе сама зберігає. І коли вона так лягла, значить вона себе зберігає від того асфіксії, від внутрішньоутробної загибелі. Ну, коли ми її повертаємо насильно і ще фіксуємо, щоб вона не повернулася назад, то ми можемо тільки нанести шкоду дитині. Тому ми практично такого зараз не робимо, тому що це так, жінка може робити собі процедури, якісь там фізичні вправи, щоб дитинка повернулася. Ну, але якщо вона не хоче повернутися, значить їй щось заважає. Тейпуванням? Чули про таке? А точніше, кінезіотерапія. Лікування за допомогою аплікації. А як саме вони допоможуть вагітним, дізнаємось у експерименті. Поясничная зона. Здесь чувствую колоссальное напряжение. Больно ходить, больно лежать. Поэтому, может быть, что-то посоветуете, чтобы можно было предпринять? Да, у нас есть очень хорошее действенное средство. Оно уже давно, в принципе, действует у нас на бренде. Это тейперы. Это такие хлопчатобумажные ленты, которые наложены на акриловый клей гипоаллергены. И он налаживается согласно мышечным волокнам так, что помогает немножко разгрузить, разгрузить поясничный отдел. Тем самым не сковывая, не отягощая поясничный отдел и не теряя при этом всю свою подвижность. Клей-тейпы можно не только беременным, они применяются абсолютно различных практиках, как в терапевтической, так и в хирургии, в педиатрии. Их можно налаживать, когда болевой синдром, будь то поясничный отдел, грудной, когда идет отечность, очень хорошо помогает при лимфодренаже. Поэтому это хорошее вспомогательное средство, как в общей реабилитации. Я его применяю даже детки, которые у меня занимаются со сколиозами, для улучшения коррегирующих упражнений. Чтобы лучше было восприятие всех упражнений, вот я налаживаю их, и ребенок лучше чувствует работу своих мышц. И сейчас мы будем налаживать три ленты на поясничный отдел. И будет такой процесс, называется декомпрессия. То есть будем снимать отсюда легкое напряжение. Тейпы помогают немножко разгладить совсем, вот здесь всем тканям. Налаживается приблизительно на квадратную мышцу спины. Без натяжения, обязательно без натяжения. Тейпы никогда не ложатся на натяжение. Также беременным можно налаживать впереди на живот, как принцип бандажа.
Тому що якщо носити корсетний бандаж, він дуже сильно сковує. І він, особливо на останніх сроках, він трохи піддавлює шийку. А піддавлює шийку все-таки визиває дискомфорт. Чому? Тому що голова малыша вже знаходиться внизу, в тазовому дні, да, і не желательно, щоб піддавлює. І от ти допомагає, звісно, ну, процентів 30-40 вони тяжесті вбирають, за счет того, що фіксується дуже плавно, дуже коректно. Поддержание внизу, выходя вверх к животу, чтобы было немножко вот здесь удерживающее положение. Но обязательно учитывать, если будет дискомфорт, их нужно будет снимать. Почему? Потому что я не знаю расположение плода. Первая аппликация налаживается по прямой мышце живота. Вот, мы чуть-чуть приподнимаем кожный покров. Чуточку зону, должно быть хорошо ходить. Сейчас можно поделиться вправо, влево, и потом будет ощущение сразу такой легкой подтянутости. Да. Еще пока не сильно, пока она адаптируется. И вот ленты, которые уже перешлось на них, они уже налаживаются принципом бандажа. По нижней линии, приблизительно чуть выше линии шейки. Що не можна стригтися та фарбувати волосся, переступати якісь предмети, це те, що я вичитала, бо пуповина може завернутися. Коли перелякалась, не чіпати обличчя, бо у дитини може залишитись родима пляма. Чи ще чула, не можна пояс на животі зав'язувати, бо пуповина закрутиться. Серйозно? Таке чула. Добре, дівчат, ну були у вас якісь там забобони, що... Того не буду робити. Не знаю, ну хоч щось. Ну, чесно, наприклад, з приводу волосся, ну, це міф. Це дійсно міф. Ну, особливо, ну, стригти, ну, це ні на що не впливає. Ну, я, звичайно, не стригла. Ну, кажуть, якщо ти фарбуєш волосся, фарбуєш то м'яку, зараз... все інше, може, ну, туди якось там, зараз, не знаю. Зараз б'юті-індустрія дійшла вже, до так, до різних інших форм, навіть цих фарб для волосся. Тобто зараз безаміачною фарбою можна пофарбуватися і нічого взагалі не впливає. Так, аміак, випари аміаку, якщо це аміачні фарби, то, ну, так, хай буде, що впливає. А, ну, якщо вже геть переживає майбутня матуся, то, в принципі... Ну, тобто в тебе не було ніяких забобонів? Ну, я не стриглася. Не було, але я не стриглася. Так, а взагалі, ну, там, наприклад, щось там зав'язувати, як каже пані Олена, ну, там... лякатися і брати себе за обличчя. Ну, взагалі, якось цього не пам'ятаю. Ну, якщо я не пам'ятаю, значить, я на цьому не загострювала увагу. А, я згадала ще один момент. Не можна купувати речі перед родами. Так, перед родами. Я теж, купувала, але вже буквально там перед самими родами. Ну, от, наприклад, теж я чула, що не можна дитяче ліжечко складати. Ну, складав чоловік в день пологів, тому, ну, не складала. Ну, якось, я наче і не вірю, але якось підсвідомо, можливо, це наше радянське виховання. Або батьки кажуть, або бабусі з дідусем, не можна ж. Я не робила того, що кажуть, не можна робити. Нічого, зараз там Ліна розкаже. Я людина не забобонна взагалі, тому тим більше те, що стосується з вагітністю і пологами, ну, я ніколи цього не прислухалася. Інколи навіть висміювала ці забобони і дуже часто намагалася пояснити нераціональність їх своїм подругам вагітним або якимсь родичкам. Але, на жаль, ну, або на щастя, це як для кого, у нас же ж кожна людина вірить сама в те, що їй зручно
не вірити, що вона собі придумує. Тому це особиста справа кожної вагітної, вірити чи не вірити в забобони. Я і купляла речі наперед, і фарбувалася, і робила і манікюри, і стриглася, і переступала, і зав'язувала, і все. Інша справа, що не завжди ми можемо вплинути на людей, які тебе оточують. Тобто в мене, наприклад, були, чому я за цей пояс сказала, в мене при крайній вагітності були випадки, що старша людина літня, ну якась там бабушка або хтось підходить до тебе, що це взяла пояс, а ну розв'яжи, бігом, не можна, і тому подібне. І ти бачиш, що інші переймаються тими забобонами, і ти не можеш їм донести їхню нераціональність. І... А як цей пояс може якось вплинути? Ніяк не може вплинути, але я ж кажу, не кожній людині це можна пояснити. І одна справа, коли це просто сторонні люди цим переймаються, на них це ніяк не впливає. А от якщо цим переймаються самі вагітні, то їхній емоційний стан дуже тісно пов'язаний зі станом дитини з перебігом вагітності. То це вже гірше, коли вони всім цим переймаються. Я просто навіть не знаю, якщо ти дуже переймаєшся цими страхами та забобонами, чи ти до екстрасенса, чи до бабки-гадалки, що вона тобі сказала, що в тебе там все нормально, чи на консультацію до гінеколога. Треба розслабитись і отримувати задоволення. Якщо це в тебе на підсвідомості, ти про це постійно думаєш, а це не буду робити, це не буду робити. Пані Людмила, до вас не приходили з такими запитаннями дівчата? Приходять з такими запитаннями, і майже кожна вагітна питає. Саме основне, от як сказала Світлана, зафарбування волосся. Бо це найчастіше я навіть так, чую. Так, звичайно, фарбування волосся – це не є протипоказанням. Дійсно, є такі зараз фарби, які без хімічних таких серйозних токсичних добавок. Тому фарбуватись можна, стригтись можна. Ніякі забобони ми не віримо. Хоча так само в підсвідомості десь, от, наприклад, як збір того самого ліжечка, одяг дитини, так само… Це не являється якимось таким ознакою такою якоюсь упередженою, але... Але ви сама мама. Але я сама коли мама. Вагітні, ви розуміли, це було? Я була дуже рано вагітною, мені було 19 років, і я вже навчалася в інституті, і я не купувала собі нічого, тому що в мене доходу не було, мене купували батьки все. То я якось цим не дуже й переймалася, що там все, я взагалі про тоді це не думала, купили, тому я дякую. Дуже була молода, і взагалі я не розуміла, хоч я сама і лікар, і вчилася ж в медичному вузі, але я не розуміла, що це я вже буду мамою, я щось думала, що це дитина, та й дитина собі, це таке, що, не усвідомлювала. Я почала усвідомлювати себе мамою, тому що я вчилася, а дитина була з батьками. Я почала усвідомлювати, коли вже дитина пішла в перший клас. Я тоді почала усвідомлювати, що, тому що я завагітна, коли була на другому курсі. Бачите, ви кажете, коли тест побачила, ти вже повинна розуміти, так, що ти мама. Я це, ви знаєте, я це от говорю, це ту помилку, яку я робила. Я на обліку вагітності стала в 36 тижнів. Ну, тоді не робили так часто ультразвукове дослідження. Я навчалася, я собі не дуже цим переймалася. Я була впевнена 100%, що в мене здорова дитина, в мене будуть нормальні пологи. Я взагалі не переймалася тим, що якісь там мене страхи будуть. Я тоді не було тих всіх інфекцій, ні гепатитів, ні ВІЛ-інфекцій, такої, як там це навіть на той час і не обстежували. До речі, моїй дочці 30 років, і вона до сих пір здорова. Привет, с вами Света Стас, и это моя рубрика «Все о макияже». Что самое важное в макияже? Знаешь, это кожа. Здоровая, ухоженная, красивая кожа. Подготовка к макияжу должна начинаться с вечера. Подберите себе то средство, которое подходит по типу вашей кожи, я имею в виду уход. Только тогда ваш макияж будет смотреться красиво. Ну что ж, тема сегодняшнего урока – подготовка кожи к макияжу и нанесение тонального крема. Поехали! Очищаем лицо мицеллярной водичкой. Возьмите гидрофильное масло. Что оно нам дает? Оно очищает, увлажняет и освежает вашу кожу. Обязательно смойте. Очищаем лицо тоником перед нанесением тонального средства.
Выбирайте тон, который подходит и к лицу, и к вашей шейке. Только тогда все будет смотреться гармонично. Наносим. Возьмите консилер, который будет на полтона светлее вашего тонального крема. Консилер и тональный немножко припудривайте. Дальше приступаем к бровям. Бровки прочешите и оформите их или карандашиком, или тенями, кто чем привык. Не делайте брови слишком темные, лучше сделайте их светлее. Тогда ваше лицо будет моложе. Палетку для контуринга. У нас сегодня сухая коррекция. Мы начинаем с самого светлого, переходим к румянам и потом к бронзеру. Наносим хайлайтер. Набираем. Наносим на выпуклую зону скулы. Оттенок хайлайтера выбирайте цвета шампань. То есть такое, что подойдет на каждый день. Потому что розовый или золотой хайлайтер, он будет смотреться очень ярко. Поэтому выбирайте что-то в натуральных таких оттеночках. Под бровь, над верхней галочкой губ, на спинку носика. Не красьте кончик носика хайлайтером, это смешно. Румяшки. Мне сегодня розовые. Выберите те, которые у вас есть. Улыбайтесь. И на яблочки щечек наносите румяшки. Бронзер берите тот, который будет потеплее, без серого. Серый придаст возраста, сделает лицо очень тяжелым. Поэтому берите с теплинкой. Бронзером немножко подкорректируйте свой носик. Наносим помаду, и можно спокойно и красиво идти на работу. Вот такой красивый, свежий, каждодневный макияж у нас получился. Так что пробуйте, экспериментируйте, и до новых встреч! Секс під час вагітності. Чи можна, не можна, що робити чоловіку? Коли ми говоримо зі своїм чоловіком про інтимні відносини, якщо я буду вагітною, він каже, 9 місяців ніякого сексу, ти про що, щоб там нічого не сталося? Я собі так подумала, ну а що робити? Ну так, в мене чоловік так само сказав, як і твій, Катю. Але ну, я теж якось цим питанням переймалася. І я запитала просто свого гінеколога. Мені гінеколог сказав, можна. В тебе здорова вагітність, все, що хочеш, ти роби. Все. Ну, я, в принципі, взагалі потім нічого не думала. Ну, у мене не було такого в період вагітності, що мені не можна було займатися сексом. В принципі, якось на це й не переймалася. Ліна? Ні, ну, звичайно, Свята вже сказала, да. Гінекологи завжди кажуть, що якщо все в порядку, ви себе почуваєте нормально, у вас є бажання, то, будь ласка, сексом займатися можна. І так, звичайно, ми так само... А чоловік не казав, що під час першої вагітності твоєї, що давай не будемо, може не будемо ризикувати? Ні, не казав, тому що є раціональний підхід, тобто якщо можна, значить можна, якщо обережно, значить обережно. Якщо є якісь дискомфорти, патологічні відчуття, просто там, тоді не займаємось. Єдине, що коли це вже більше якийсь термін, треба, звичайно, підбирати якусь зручну позицію для вагітної, а так, ну так, воно ж незручне, там 7 місяців. Ну, це кому не зручно. У вас ще буде такий період, коли ви побачите, зручно це чи не зручно. Але сексом займатися можна. І можна займатися до останнього дня, хоча раніше було до 32 тижнів. 32 тижнів раніше. У суботу близькість, у понеділок пішла народила. Ну, я вам хочу сказати, що жінки інколи додому тікають, коли не можуть довго народити, тікають додому, так, щоб швидше народили. Це один зі способів стимулювання. Пожилися тим життям, але треба все це робити в міру. Це ж так хочеться, що треба. Так, ніколи не так хочеться, як це потреба фізично, тим більше для
чоловіка. Хоча й жінки часто вони говорять, що їх підвищена сексуальна активність під час вагітності. Тобто гормони це якось впливає? Ну, гормони. Взагалі-то прогестерон який, то він не повинен впливати на підвищення сексуальної активності. Ну, але є такі жінки, які про це говорять. Тому треба обережно цим займатися і не забувати, що в пари вже їх троє. Не вони не вдвох тільки чоловік і жінка, партнери, а ще є третій член їхньої родини, якому не нашкодити. Це повинен бути спокійний. Між іншим, так, я згадала, що в мене був такий випадок в досвіді, чому я кажу, що так, це може стимулювати, що вже підходив термін народжувати, а ніяк там щось не відбувалося. І на понеділок було заплановано вже там як консиліум і стимуляцію. І в неділю після заняття сексом почалися пологи, тому що, напевно, під час, ну я так думаю, що під час оргазму скорочується матка, і вона потім продовжує вже скорочення і пологову діяльність. Якщо вже організм готовий до пологів, то, звичайно, це ми не повинні це говорити, тому що інколи жінки можуть прийти, вже приїхати в стаціонар із відчаруванням плаценти, з кровотечею, тому це треба, я ще раз наголошую, обережним бути. І не дуже активно. Дякую, так пані Людмила. Мій чоловік подивиться цю програму і скаже, ніякого сексу. Я краще почекаю. Сьогодні ми дізнаємося, як чоловіки реагують на першу вагітність своєї коханої. А якою була б ваша реакція, якщо ви дізналися, що ваша кохана завагітніла вперше? Ну, или в друге. Та нормально, сейчас же за первого дают, да, там, денег, там, такое, не? Ну, радость, наверное. Ну, для начала надо кохана, правильно? Очень счастлив был. Ну, мабуть, радію. Ну, как позитивно, конечно же. Аплодисмент. Прекрасное решение всех проблем. Цілком адекватно, все было заплановано. Будемо народжувати. Ну, обрадовался бы, конечно. Ну, я уверен. Я б теж обрадувався. Ну, лучшие новости вряд ли было б, это точно. Ну, забобони. Ну, там до 3 місяців нельзя рассказывать никому об этом. Я не верю в забобони. Як тільки починає, наприклад, темніти, то есть надо закривати штори. У мене вже 3 дітей, ніяких забобонів немає. Коляску нельзя раньше покупати. Нельзя до года купать. Вот, например, ребенок родился 7 числа, да? 7 числа нельзя купать. Или там в пятницу он родился, пятницу нельзя купать до года. Что образити вагітну, то миші заведуться, да? А чи замовляла ваша дружина щось цікавеньке з їжі в цей період? Ну, постоянно там, постоянно что-то захотелось ей. Ночью там, под утро. Фрукты всякие там, кислое, сладкое. Ну, как обычно. Трудно вспомнить, давно было. Ну, мабуть, лимони, як звичайно. Щось таке кисленьке. Наприклад, черешні в грудні місяці. Ну, наприклад, хотілося чогось соленого, потім сладкого, потім горького, потім опять кислого, потім ще чого-то. Ну, це нормально. Хочу насіння соняшника в 3 години ночі. Підриваєшся і десь шукаєш. Чи був у вас секс із дружиною під час вагітності? Ні. Ні. Ну, скажімо так, в першому триместрі далі все. Да. Що повинен робити чоловік в період вагітності своєї коханої? Ну, ухажувати за нею там всячески. Підтримувати морально, ну, і починати будувати сімейне гніздечко. Із двох останніх народжували, ну, не разом, але я присутній був, так що підтримувати навіть в роддомі, в палаті треба. Підтримувати, мабуть, бути поруч, обіймати. Для початку прийняти участь в цьому процесі, без чоловіка нічого не вийде. Ну, если от него, то радоваться, если от другого, ну, плакать, ну, не знаю, ну, что делать там. Ухаживать за ней, помогать. Что еще? Создавать все условия. Ну, учитывая последние обстоятельства, наверное, не врать, это в любом случае, как бы, чтобы были хорошие отношения. То есть, как бы, есть опыт нехороший, ну, я не знаю. Ну, на руках, наверное, точно носить, ну, честно.
Кажуть, що вагітним жінкам завжди хочеться чогось цікавенького із їжі. Наприклад, там, не знаю, як щось солодке з солоним, або навпаки, або вночі розбудити чоловіка взимку і сказати: «Кавуна мені піди знайди, чи березового соку». Ну, буває таке. Чи було у вас якісь такі бажання, чи окремі пристрасті, знаєте, не їли цього і почали їсти? Ну, я в мене, наприклад, ну якось я взагалі їсти любила, особливо після токсикозу. Це, ну, це і лікар мені наголошував, що Свєта, обережніше. Хватить їсти. Хватить. Ну, оце єдине, що я, у мене чоловік взагалі не сильно страждав по таким моїм хотінням. Ну, але єдине було, це приїхали ми з роботи, так згадую, а воно зима, да, так снігом вже замило, погода така, це як, ну, час такий, як зараз. І я сидю, їм собі, їм, він дивиться телевізор, я їм. І кажу: «Я так хочу петрушки». І він такий дивиться на мене, ну, в якому сенсі? Я кажу: «Петрушки хочу, на цей, кажу, бутерброд, мені тут не вистачає петрушки». І він: «Ну та почекай, ну як, ну завтра, почекай 4 місяці, буде петрушка. Завтра, ну, купимо». Ні, я хочу. І я, ну, майже до істерики дійшло те, що я хочу петрушки, він став, поїхав і купив. Ну, що ви думаєте, він привіз, помили ми, я її не їла. Захотіла. Я її не їла. Я вже передумала, не що мені момент, момент прийшов просто. Тому це єдине, що я пам'ятаю. Але це ж показує, як чоловік вас кохає, що він заради вас. Ну, чи навпаки, чи може, щоб його не вбили, він хоче це зробити пошвидше. Ліночка, в тебе було щось таке? Ну, якихось екзотичних таких забаганок у мене не було, але я відмічала, знову ж таки, різницю в смаках. Тобто це ж змінюються смаки, знову ж таки, під час токсикозу. Якщо в одній вагітності хотілося саме огірків, і я ходила, їх шукала, купляла, їла огірки, то потім наступну вагітність я помітила, що мені хочеться тортиків. Солоденького. І я не могла стриматися, я їла тортик за тортиком, і я думала: «Боже, як це ж, мабуть, згубно буде впливати, знову ж таки, на мою фігуру». Мало того, що це вагітність, ще солодке. Але, як виявилось, ну, були такі підозри, що, можливо, це якось пов'язане зі статтю дитини, і таки стать була іншою. Пов'язане це чи ні, не знаю. Так, якщо хочеться солоденького, то буде дівчинка, якщо солоненького, то хлопчик. Ну, от у мене так було. А, до речі, про солоне, про огірки теж, ну, запитували часто дівчата, що, ну що, ну що. Солоненького то, хочеться. Да, тому що, ну, я до останнього моменту, ну, так вийшло, що стать дитини я дізналась на 32-му тижні. І то, або я не спиталася лікаря, ну, якось... Нам забула сказати. Ну, мені якось мені не, і не сказали. І всі думали до 32-го тижня, що в мене буде хлопчик. Чомусь. Можливо, якось по поведінці моїй, ну, я не знаю, я пам'ятаю, я дуже гарно себе вела. Ну, не знаю. І казала: «Ну що, ти їси огірки? Солоненького хочеш? На солоненьке тягне?» Ну, ні, взагалі. А на взагалі що тягнула тебе? Ні на що. Ну, в принципі, все те саме, що було. Ну, в мене більше вже після родів помінялись смаки. Скажи, Свєта, що просто тягнула на їжу. Ну, так, просто на їжу. Просто їсти хотіла. Просто хотіла їсти. Їла за двох. Просто моєю знайомою було таке, що вона також її тягнула, вона постійно їла, а потім вона пішла до гінеколога, до свого лікаря, і він каже: «Так, хватить їсти, бо ти вже набрала на зараз на свій термін дуже багато, дуже ми часто, сідаємо так, на так, дієту». Так. Це ж, ну, і це ненормально, я так розумію, так? Пані Людмила, що ви скажете я за це? Я хочу сказати, що жінка під час вагітності повинна їсти все, що їй хочеться. Звичайно, не їсти багато мучного. От якщо жінка їсть огірочки, це нормально. Ну, якщо вона захоплюється булочками або уже тортиками, це, да, це перший дзвіночок. А по лінії що... не скажеш, ні, да? Мені що не їла сказано, тортики. Вона ж схаменулася вчасно і пішла до спортзалу. Тому, щоб не сідати на дієту, щоб не морити голодом потім свою дитину внутріутробно, тому треба їсти все, чого хочеться, потрошки, не переїдати, щоб не було алергічної реакції. Тому що часто, коли мама вживає дуже багато якогось продукту під час вагітності, то дитина в майбутньому може народитися з алергічною реакцією на цей продукт. Тому всього потрошки і все. Про то
тонус матки та погані виділення. Це погано. Лікарі казали, що відслойка плаценти, я читала про це в інтернеті, що дитина може задихнутися. Що робити? Терміново звернутися в лікувальний заклад. Тому що це дійсно, якщо гіпертонус матки. Що таке гіпертонус, гіпертонус матки? Це коли є матка, коли матка вагітна, нормально вагітна, вона тістувата, вона м'ягенька, вона така, ніби вона навіть не відчувається її контури, так, дивлячись, яка статура жінки. Коли гіпертонус, то матка як камінчик, вона настільки щільна і болюча. Це вже загроза переривання вагітності. Ну, якщо цей гіпертонус супроводжується кров'янистими виділеннями, значить, це передчасне відшарування нормально, дивлячись, якою нормально, ненормально розміщеної плаценти, і жінка в терміновому порядку повинна бути госпіталізована в лікувальний заклад. Якщо оббиття пуповини дитини, це страшно, не хочу кесарєва січення. Я хочу сказати, що 60% дітей народжуються з оббиттям пуповини. І це не страшно, якщо пуповина під час пологів не затягується. Для того, щоб це проконтролювати, то жінка під час вагітності, тому що діагностувати оббиття пуповини можуть і в 20 тижнів, то жінка постійно спостерігається. Їй періодично роблять ультразвукове дослідження, і є такий метод обстеження, як кардіотокографія. І на кардіотокографії видно, чи страждає від того дитина, чи не страждає. Дитина, яка саме таке більш небезпечне оббиття пуповини, це в пологах, коли вже жінка починає народжуватись, коли дитина починає проходити по пологових шляхах, по родовому каналу. Тому, і тоді вже треба робити кесарєво. Ні, тому весь час включається апарат спостереження, кардіотокограф, і ми бачимо, наскільки дитина страждає. Якщо вона страждає, то, звичайно, йдемо на оперативне родорозрішення. Якщо не страждає, то дитина здорова, нормальна, без гіпоксії народжується. Я вам дякую за те, що завітали до нас у гості і відверто поговорили про першовагітність. Я сподіваюся, що після перегляду цього випуску ви не будете шукати вирішення своїх проблем чи страхів в інтернеті, а одразу підете до свого лікаря на консультування. Тому будьте здорові, адже вагітність – це не захворювання, а прекрасний період вашого життя. Якщо ви хочете бути гостею наступної програми, просто напишіть нам. А якщо хочете запропонувати тему для наступної програми, напишіть мені у соціальній мережі. З вами було жіноче ток-шоу «3G+М» та я його ведуча Катя Лунгол. На все добре, па-па!